Всім доброго вечора! Сьогодні готуємо смачнючий, але дуже некорисний салат, для якого потрібно нарізати ковбасу, варені яйця та маринований огірок. Варіант нарізки на ваш смак. Можна зробити щось схоже на соломку. Також додаю зелень, у мене петрушка, все це в миску. Сюди ж консервовану кукурудзку, сухарики і перчу. Заправляю майонезом і все. Наш дуже-дуже вреднючий, але дуже смачний салат готовий. Дякую вам за перегляд!